Добігає кінця перший тиждень найпрестижніших тенісних ґрунтових змагань «Ролан-Гарос». Не менш спекотно, повірте, і на українських кортах у Черкасах, де ми зараз знаходимось. Про все по порядку розкажу вам я, Дар'я Кузнєцова. Сьогодні на українському корті – апофеоз ґрунтового сезону, наші на «Ролан-Гаросі». В бій йдуть лише ветерани. Тенісний турнір до Дня перемоги. Амбіції та норов українського короля ф'ючерсів – незвіданий Артем Смирнов. Відкритий чемпіонат Франції, чи точніше Ролан-Гарос, бо саме таку назву затвердили в ITF організатори змагань, для української тенісної історії є найвагомішим з усіх чотирьох турнірів Великого Шолому. Адже саме на головних французьких кортах у фіналі 1999 року зійшлись легендарний американець Андре Агасі та екс-четверта ракетка світу – українець Андрій Медведєв. Чим ще славетний Ролан-Гарос? Далі. 114-й раз увага тенісного світу прикута до найпрестижніших земляних кортів планети – Ролан-Гарос. Хвилиночку, а хто такий цей самий Гарос, на честь якого назвали турнір серії Великого Шолому? Французький військовий пілот, який встановив кілька світових рекордів висоти та першим здійснив безпосадковий переліт через Середземне море на аероплані. Герой Першої світової війни, який загинув за 5 тижнів до завершення військових дій та за день до свого 30-річчя, захоплювався спортом та був членом тенісного клубу «Стад де Франс». Після перемоги французької збірної у Кубку Девіса 1927 року місцевий аероклуб виділив під забудову стадіону для матчу відповіді 3 гектари землі. Лише за умови, що арена носитиме ім'я легендарного члена тенісного клубу та героїчного льотчика. Натомість два головні корти названі на честь відомих французьких тенісистів – екс-голови Французької та Міжнародної федерації тенісу Філіпа Шатріє та дворазової олімпійської чемпіонки, легендарної тенісистки Сюзан Ленглен. 9 українців та 27 українок у різний час грали на Ролан-Гаросі. Відомий вітчизняний тенісист Андрій Медведєв 10 разів брав участь у френч-оупені, причому усі 10 в основній сітці. Також 10 разів заявлялася на Гарос Юлія Бейгель-Зимер, що є абсолютним рекордом серед наших тенісисток. 10-й ювілей у Франції та 40-й на турнірах Великого Шолому святкує у цьому році перша ракетка України Сергій Стаховський. Проте це лише 7-й його старт в основній сітці Ролан-Гароса. Цьогоріч Стаховський почав змагання з першої у кар'єрі перемоги над литовцем Рікардесом Беранкісом, а завершив у другому колі неочікуваною поразкою від американця Стіва Джонсона – 6-2, 3-6, 6-7, 6-7. Стартували на турнірі ще 3 українські зірки – Олександр Долгополов, Аліна Світоліна та Леся Цуренко. Через кваліфікаційний турнір до основи пробився Ілля Марченко, який закрутив справжню драму у матчі першого раунду проти аргентинця Карлоса Берлока. У напруженій п'ятисетовій боротьбі Марченко все ж покинув французькі змагання – 6-4, 6-3, 3-6, 5-7, 2-6. Приречений на поразку зі старту був Олександр Долгополов, якого жереб звів з екс-8-ю ракеткою світу іспанцем Ніколасом Альмагро. На французькому рахунку Долгополова у цьому році лише сет престижу – 3-6, 6-2, 4-6, 6-7. Зачарованим перше коло Гаросу стало і для Лесі Цуренко, яка розпочала виступ з впевненої перемоги у першому сеті, але в наступних двох прикро поступилася сербці Бояні Йовановські – 6-1, 1-6, 0-6. Першу ж ракетку України Еліну Світоліну надихнув на вдалий старт перший в кар'єрі посів на мейджорі. Вона на турнірі під 19-м номером. Українка швидко та елегантно впоралася з бельгійкою Яніною Вікмаєр двічі по 6-2. А в другому раунді змогла схилити ваги Терезів на свій бік в особистому протистоянні зі старою знайомою Юлією Путінцевою з Казахстану 2-1. А ціною цьому матч-трилер з медичними тайм-аутами суперниці, нереалізованим матчболом Світоліною та все ж вольовою історичною перемогою у надвиснажливому третьому сеті – 1-6, 7-5, 9-7. Вперше Світоліна зайшла так далеко на турнірі серії Великого Шолому. Абсолютним рекордсменом за кількістю трофеїв Ролан-Гаросу наразі є іспанець Рафаель Надаль. 9 разів він тріумфував на відкритому чемпіонаті Франції, який, до речі, зароджувався як виключно французькі змагання. Проте іронія в тому, що першим переможцем турніру у 1891 році став британець Брігс. А за відкриту еру, тобто з 1968 року, лише один француз, Янік Ноа, в 1983 році став володарем кубку Ролан-Гароса. Історія турніру «Ролан-Гарос» затьмарена одним неприємним фактом. Під час Другої світової війни фашисти влаштували на одному з найбільших кортів у світу тимчасовий табір для євреїв. Більшість з них знайшли там свою смерть. А багатьох українських свідків у події тієї війни та повоєнних років об'єднав сьогодні теніс.
День перемоги найстарші українські тенісисти-любителі вже вкотре зустріли на кортах. Ветерани війни та праці мають такий життєвий потенціал та спортивний азарт, яким подекуди заздрить молодь. Про вік спортсменів, напевне, нагадували тільки категорії, у яких проводилися поєдинки 70+, 75+, 80+. І це ще не межа. Дебютант турніру, харків'янин Леонід Якович Станіславський, змагався з молодшими візаві, адже його категорії 90+ регламентом змагань не передбачили. Я в теніс граю доволі давно, а на турнір взагалі приїхав перший раз. Так що в 91 рік я вперше участвую в соревнованні. Не було хорошого тренера, який зробив правильну постановку, щоб рукою замах великий справа, щоб сюди заносити руку. Я зараз навчився грати. Я б'ю справа, заношу руку сюди, б'ю зліва, отак. Но на цьому турнірі я чомусь цього не робив. Довгий та буремний життєвий шлях Леоніда Яковича вже в поважному віці познайомив його із тенісом. Сьогодні життєрадісний дідусь із задоволенням приділяє час улюбленій справі та має досить амбітні плани. Не виключає можливості взяти участь у Кубку світу, а при нагоді і у ветеранській програмі US Open. Тільки ще практики трохи не вистачає. До 100-річного ювілею має встигнути. Звісно, роль грала те, що хлопці молоді, техніка у них кілька краще, ніж у мене. Вони розводили мене направо-налево, і я, будемо говорити, фізично почав здавати. Я запихався. Всього у турнірі взяли участь 30 ветеранів. Вони не перший рік суперники на корті, тому знають сильні та слабкі сторони один одного. А відтак кожен матч тут був принциповим. Та все ж головне на ветеранському турнірі, мабуть, не перемога, а можливість поспілкуватися з однодумцями, побачитися із друзями, обговорити плани на сезон. Я люблю теніс, я люблю цю гру за те, що це граєш, думаєш, рішаєш задачі. Сражаєшся, в битві знаходишся, поэтому мені просто от радісно. У своєму стилі та з особливою манерою окупували дідусі та бабусі столичні корти, аби вкотре довести в першу чергу собі, що життя сповнене радості та емоцій незалежно від віку. Мрії у спортсменів категорії плюс не поступаються амбітним планам професіоналів. Тим часом днями Міжнародна федерація тенісу остаточно підтвердила. Липневий матч Кубка Девіса за вихід до плей-офф світової групи «Польща-Україна» відбудеться у польському Щецині. Складення жовтої збірної наразі вирішується, а поки у центрі уваги чистолюбні дублери національної команди і їх наставник Андрій Медведєв. Дивимось! Якщо вірити, що дощ у дорогу – гарна прикмета, то у турніру «Меморіал» Ігоря Хохлова – велике майбутнє. Працівники кортів з першого дня змагань без роботи не сиділи. Через погодні умови майданчики доводилося постійно рівняти та трамбувати. А фінальні матчі взагалі перенесли під купол. Але це абсолютно не зіпсувало бойового настрою кращих українських гравців так званого «другого ешелону», які наполегливо змагалися за гранти Федерації тенісу України. Цей турнір зібрав всіх кращих хлопців, восьмерка кращих, тому я ожидал и настраивался на каждый матч серьезно. Уровень игры, который соперники показывают, вполне достойный. Поэтому я не выходил так, будучи уверенным, что если я первый, то будет все очень легко складываться. Просто настраивался на каждый матч по отдельности. Уперше у рамках унікальної програми з підготовки достойних дублерів гравців головної команди країни авторства Андрія Медведєва був проведений турнір, учасники якого не лише показали, хто з них наразі чого вартий, а й отримали матеріальну підтримку. Адже професійний теніс – штука не дешева. Ідея появилась провести турнір, чтобы определить именно в бескомпромиссной борьбе, специально по круговой системе, кто из ребят по-настоящему заслуживает. Конечно, у нас были фавориты, кто мы думали, кто займет призовые места. Кстати, так и получилось. Но были и приятные неожиданности, которые показали, что в украинском теннисе не только лидеры, но и уже на подходе следующая плеяда игроков, которая составит серьезную конкуренцию. Турнир прошел в отличной борьбе. Я считаю, что включая даже сложные погодные условия, они проявляют характер игроков. И это необходимо было увидеть как раз в таком вроде как домашний, но в то же время ребята никогда не играли на такие суммы. Мы понимали, что нужна еще какая-то материальная поддержка для этих теннисистов. И как ее, по каким критериям определять, кому помогать, кому нет. Это был очень дискуссионный вопрос, и тренерский совет очень долго дискуссировал по этому поводу. И в конце концов пришли к такому мнению, что надо организовать какой-то турнир. Вот он и был организован. Его организовали по формату
восьмерки ATP, то есть 8 теннисистов участвуют в двух группах, играют каждый между собой, потом лидеры первое, второе место играют полуфиналы и финалы, и победитель там получает 5000, второй призер получает 4, и третье, за третье место там, по-моему, $3000, что будет им как бы за эти деньги позволять ездить виїзні турніри за рубеж, потім і далі набирати очки. Одноголосним стало і рішення організаторів про вшанування турніром пам'яті Ігоря Сергійовича Хохлова, людини, яка доклала чимало зусиль, аби теніс в незалежній Україні був та розвивався. Деякі события в пилу нашого бита ми забуваємо, но якщо думати об історії, имя Хохлова Игоря Сергеевича будет прописано, я надеюсь, золотыми буквами в истории тенниса. И он будет одним из тех немногих людей, которые всегда стояли у истока и оставались преданными до последнего вздоха теннису. Першим бути нелегко у будь-якій справі, особливо у складні для країни часи. Проте думати про майбутнє необхідно вже сьогодні. Саме ці хлопці згодом підвищуватимуть національний престиж у відповідальних матчах Кубка Девіса, виступатимуть під українським прапором у найвагоміших світових турнірах. Тож Федерація тенісу мудро вирішила готувати сани влітку. Я очень рад, что матч получился очень хороший, потому что сейчас этот турнир, спасибо Федерации за то, что она его провела в преддверии трех фьючерсов, которые будут проводиться, поэтому это очень хорошие, скажем так, подготовительные матчи перед основными соревнованиями. Хотел бы, конечно, сказать спасибо всем организаторам за такие турниры, сказать спасибо Андрею Медведеву, потому что он нам тоже помогает очень сильно. Чемпіонство розіграли між собою Марат Дев'ятяров і Владислав Манафов. Перемога залишилася за останнім. А третій приз у складному двобої з Олександром Лебединим виборов Юрій Джаватян. От ми провели такий перший турнір. По срокам його спеціально провели перед професіональними турнірами в Черкасах, для того, щоб как бы, одновременно він являвся і підготовкою к професіональному турніру. Ну, опять, це тільки перший наш опыт. Мы не понимаем, ну, хороший он будет или плохой, мы будем смотреть, потому что мы хотим еще в этом году провести такой турнир. Хотим такого же порядка придумать что-то и для женщин, и потом этот опыт переносить уже на более молодых теннисистов. У складі головної команди країни сяє в минулоріч Артем Смирнов. Тодішнього другого номера збірної жартома називають король ф'ючерсів, адже саме ці турніри підкорюються досвідченому киянину. Чому Артем не любить своє прізвисько та як торує шлях до високої мети в нашому ексклюзивному інтерв'ю? 16 разів Артем Смирнов тріумфував на міжнародних турнірах третьої категорії чоловічого світового тенісу. Таких результатів не мають навіть найтитулованіші українські тенісисти. В прошлом году мені на машині написали, як шутка, знаєте, King of Futures. І тепер вже, як всі об этом говорять, що якобы я вот только на ф'ючерсах виграю, а, допустим, куди-то далі не можу пойти. Но цели стоят у мене. Ну и мечтаю я, конечно, намного большим, чем играть в фьючерсы. То есть это как должен быть как проходящий этап. Сейчас я немного упал в рейтинге, и мне немножко надо вернуть свои позиции, чтобы я мог дальше участвовать в челленджере. Коли теніс для тебе є життям, то і жити доводиться переважно на кортах. Проте обмежувати своє доволі велике коло спілкування комунікабельному Артему не доводиться. Цей балакун завжди знайде час на невимушену бесіду. Я общительный человек. Я не люблю, конечно, вот соцсети все эти, ну, не уделяю так много этому внимания, но вот в жизни там общаться со всеми мне очень нравится. В теннисе, в Киеве, там, придя на любые корты, я, в принципе, знаю всех тренеров, знаю всех игроков. То есть для меня нету таких каких-то людей, которых я никогда не видел. То есть теннисный мир я весь знаю, это как дополнительная база знакомств. То есть есть там школа, есть там институт, есть там во дворе друзья, есть там теннис. То есть вот это все вместе у меня большое, ну, очень много получается таких людей, с которыми я общаюсь. Минулого року до переможної для Артема серії ф'ючерсів війшли змагання на вже рідних кортах у Черкасах, де традиційно останні 5 років проходять 3 поспіль міжнародні турніри. В них Смирнов бере участь ще з самого першого матчу. Мені проще грати, наприклад, з тими людьми, яких я там не знаю. Не видел там раньше или там не общаюсь. А те ребята, с которыми я общаюсь, как психологически
это оказывает некое давление дополнительно. А от командні звершення навпаки окриляють. Минулого року Смирнов у складі національної збірної на виїзді відіграв другим номером у матчі Кубка Девіса проти Швеції. Перемога під синьо-жовтим прапором досі викликає бурхливі емоції та спогади. В команді ти відчуваєш себе як одне велике ціле. Це велика відповідальність. Ти розумієш, що за тобою стоїть багато людей, за яких ти відповідаєш на корті. Тобто, ты не только за себя играешь, ты играешь буквально за всех. То есть ты чувствуешь эту поддержку, ты чувствуешь эту ответственность, и это добавляет тебе, окрыляет тебя, добавляет тебе намного сил. И можно показать намного больше, чем, например, играя на обычных турнирах, потому что мотивация в разы возрастает. А от мрії нашого тенісиста все ж пов'язані не лише з тенісом. Я люблю дітей, і мені дуже хочеться дітей. Просто с теннисом, так как я постоянно в разъездах, и меня постоянно нет, и то, и все, я не хотел бы. То есть, если у меня будет ребенок, я обязательно хочу находиться с ним рядом, воспитывать его, а не так, что уезжать куда-то. И, я хочу принимать участие, активное участие в его развитии, и поэтому хочу быть в Киеве. А теннис этому мешает. Поэтому я хотел бы сначала закончить свою карьеру, а потом уже думать об этом. Какая мечта у Артема Смирнова? Хочу добиться, наверное, самых больших высот в карьере, в теннисной карьере. Это наверное, топ-20, топ-50, вот так вот. Вот. І хочу самовиразитися як-то на корті. Я люблю теніс. Безперечно, і теніс любить Артема Смирнова. Його сумлінна та напружена робота над собою, зрештою, таки приведе тенісиста на турнір серії Великого Шолому. Серія ф'ючерсів з трьох турнірів завершується зараз у Черкасах. Результати та підсумки цих змагань у нашому наступному випуску. А сьогодні лише констатуємо, що міжнародні тенісні турніри після вимушеної перерви таки повернулися до України. А розпочали насичену травневу серію ті, хто робить лише перші кроки на професійному корті. Перший травневий тиждень відзначився міжнародним турніром у категорії до 16 років «Кінетік Кап», що проходив на кортах київського клубу «Антей». Цього року «Кінетік» мав би святкувати 20-річний ювілей, якби не минулорічне виключення України з календаря міжнародних юнацьких змагань. Тож роковини відкладаються на наступний рік, а нині до України прибуло зовсім небагато учасників з-за кордону. Утім, це не засмутило господарів кортів, адже українці отримали більше шансів завоювати європейські очки, чим успішно і скористалися. У кожному колі у дівчат і у юнаків траплялися матчі, які демонстрували наполегливість та впертість у досягненні мети. Лідер турніру, донеччанин Нікіта Маштаков, на шляху до титульного раунду не залишив шансів жодному зі своїх суперників. Але у фіналі йому довелося витримати випробування тайбрейками у протистоянні з Євгеном Сіроусом. А потім разом з Ігорем Карповцем ще й тріумфувати у парному фіналі. Турнір був насправді тяжовий, погодні умови. Желать лучшего, так сказать. Был очень тяжелый финал, полуфинал. Соперники довольно-таки приличные. Самым сложным был финал. Женя с Сироусом. Первый сет был тоже очень тяжелым. Я проиграл по ходу встречи в первом сете 3-0. Но потом смог выровнять ситуацию, выиграть сет. Во втором сете я имел сет-болы, матч-болы, но не смог реализовать свое преимущество. Поєдинки дівчат вже традиційно відзначилися наполегливістю та емоційністю. Змагалися за кожне очко. Приклад тому – фінал між Мариною Чернишовою та Вікторією Дьомою. 6-3-6-1 на табло, а на корті Вікторія зовсім не виглядала дівчинкою для биття. Тож перемога Чернишовій далася дуже непросто. Достаточно сложный турнир. Соперники с четвертьфинала были очень сложные. Еле прошла четвертьфинал. В трех сетах выиграла у Кати Поповой. Поэтому и дальше играла со сборницами, и было очень страшно, и волновалась очень сильно. Турнірну естафету на «Антеї» підхопив один із найстаріших турнірів міжнародного рангу, що проходять в Україні – «Антей Кап». Він завжди користувався популярністю у юних гравців з різних країн у категоріях до 14 та до 16 років. Нині ж представництво знову-таки переважно було українським. Та градус напруги і тут через це не впав. Навпаки, саме гарні стосунки між тенісистами додавали напруги їхнім протистоянням на корті. До випробування характеру гравців долучилася і погода. Сильний вітер і дощ, що увесь тиждень супроводжували турнір,
дали нагоду юним спортсменам продемонструвати справжній професіоналізм. Турнірна сітка старших учасників значно повторювала попередню кінетика. Не змінилися і лідери. Марина Чернишова на додачу до другої поспіль звитяги в одиночці відсвяткувала разом з Еліною Шахрайчук парну перемогу. Намного складніше, категорія вище, люди сильніше, но как бы я грала на своє удовольствие, поэтому у мене вийшло виграти, і я дуже рада. У юнаків теж без змін. Лідерську позицію зберіг Нікіта Маштаков, проте тут перемога у фіналі коштувала спортсмену розбитого коліна. Другий турнір підряд, фінал вийшло дуже-дуже напружено. Був в двох геймах від програшу, але змог вирівняти гру і виграти третім сеті. З непогодою та суперниками успішно боролися і 14-річні учасники турніру. Серед хлопців здобути нагороду у нелегкій боротьбі вдалося Іллі Білобородьку з Северодонецька. Мені подобається це, там моє діло, моє хобі, навіть можна сказати. Я вже цим живу і не знаю, що би я робив без тенісу. У дівчаток перемога за лідером українського рейтингу Вікторією Петренко з Дніпропетровська. Найменші учасники українського тенісного туру зустрічали першотравневі свята на соняшних кортах Приморського і Ілічівська. До міжнародних турнірів найменших тенісистів безперечно готують вітчизняні змагання, а колорит їм придають самі учасники. Турнір для дітей до 10 років у Ілічівську відзначився неповторними моментами. Ракетки подекуди виглядають більшими за гравців, проте боротьба на кортах розгортається не дитяча. У справжніх трьох сетах фінальну перемогу дістала харків'янка Стася Шульженко. Мені більше всього подобається, коли я виграю і коли у мене складні суперники, можна поборотися. Для мене сложное, что вот когда соперник бьет, а ты не можешь перебороть себя. Якщо старші всі як один хочуть бути схожими на Надаля чи Вільямс, мрії найменших про майбутнє інколи вражають своєю мудрістю та незаштампованістю. Я хочу бути тренером, тому що тренером, ну там у мене тренер теж хорошо дуже займає. У мене я тільки в 4 роки плохо грав, до 8, а мені вже 9, я вже хорошо граю. В дальнейшем я, если стану больше тренироваться, участвовать на турнирах, я все равно буду, как я и сейчас, и теннисом заниматься, и заниматься природой. Сконцентровані, зібрані, націлені на перемогу. Вони все ж таки ще по-дитячому надемоційні та вразливі. Хоча й намагаються це приховувати. Натомість радість звитяги не соромно показати. Мені складно було з ним грати. Ну, потому что он качает, он бьет, он хорошо играет, он тоже борется. Тут же у Лічівську на нас чекала неочікувана, проте приємна зустріч із колишньою учасницею національної жіночої збірної Юліаною Федак, племінниця якої посіла третє місце на турнірі. Малышка займається з 4 лет і хоче найвищих результатів досягнути, займається серйозно, професіонально. Вона не так часто сюди приїжджає, коли приїжджає, я стараюсь з нею потренуватися, підказати, якісь совети дати. На кортах вирує життя. Тут народжуються тенісні династії, переживається радість перемог та відчувається гіркий присмак поразок. З раннього дитинства гартується характер та воля. І, по суті, саме тут запалюються майбутні зірки світового спорту. Недаремно кажуть, що вийшовши на корт один раз, на все життя закохуєшся у теніс. Був би корт. До речі, Україна багата тенісними традиціями, тож традиційно вирушаємо у подорож. Сьогодні для нас двері відчинили одні з найстаріших кортів України. Банально, але правда. Закарпаття – славний своєю історією, звичаями та традиціями край. Досить закономірно, що саме тут знаходиться один з найстаріших тенісних осередків України. Понад 120 років нараховує місцевий літопис королівського спорту. У різні роки по-різному успішний. На Україні, якщо в загальному взяти, у нашому виді спорту, то це практично, напевно, найбільша історія. Ми, звичайно, мали здобутки у тенісі, і у 20-х роках, і у 30-х, і у 50-х, 60-х і так далі. Ну, на сьогоднішній день оці два напрямки – то залучення дітей і збереження спортивної бази. Федерація має дуже багато зараз проблем, дуже багато напрямків. Надіємося на підтримку громадськості, в першу чергу, і, звичайно, ентузіастів, любителів тенісу, цього чудового виду спорту.
Бурхлива історія становлення незалежності позначилася, звичайно, і на розвитку тенісу на Закарпатті. Деякі спортивні об'єкти були втрачені, але багато чого вдалося зберегти та відновити. Нині місцева тенісна громадськість за підтримки Федерації тенісу України докладає значних зусиль, аби славні тенісні традиції регіону поверталися та розвивалися. Дитячо-юнацька спортивна школа «Юність», де щоденно займаються понад 150 дітей різного віку, красномовне тому підтвердження. У планах – подальше розширення бази. Якщо ви прийшли на цю нашу спортивну споруду на корти років 6-7 тому, то тут все було заросше бур'яном, тобто занепад, який відбувся в кінці 90-х років, то нам все-таки вдалося цю всю ситуацію змінити і перемогти, будемо так сказати, що не просто то було, тому що було багато таких тенденцій у місті, оце центр міста фактично, щоб тут знищити це все і роздати під бізнес ці всі землі. Ну, знайшлися мудрі люди у владі, які все-таки нас підтримали. І в результаті того ми маємо зараз тут 8 кортів ґрунтових, і там маємо 2 корти із штучним покриттям, тобто 10 кортів, які дають можливість тут тренуватися. От є в спортивній школі біля 150 дітей. Не лише Ужгород, а й Тячів, Виноградів, Берегове, Мукачево мають сьогодні тенісні бази, працюють над розвитком тенісу на Закарпатті. На жаль, здебільшого цей процес проходить нелегко. Подекуди об'єкти доводиться відвойовувати у тих, хто поклав око на гарні місця, зокрема, в центрі Ужгорода. Тільки сьогодні вже каким-то образом приймаються конкретні міри по остановці цього шабаша безответственного я би сказав, преступного. Потому что областная прокуратура уже сама взяла в свои руки инициативу по наведению порядка и определению законности. И сама по теннисным кортам «Спартак» подала в суд, чтобы принять законные решения по этим всем незаконным действиям. Громадськість, любителі тенісу та федерація прагнуть вберегти та відновити найстаріші на Закарпатті корти «Спартак». Ці корти – це 120-річна історія тенісу Закарпатті. На цих кортах грали відомі тенісісти не лише в Україні, радянському, колишньому Радянському Союзу, а й Європі. Гагер, Мозер, Єгоров, Вершелені. Це наші закарпатські тенісісти, і, звичайно, плеяда. Тут грав і Озеров Микола, тут грали відомі тенісісти, Бальва тренер такий відомий, і можна продовжити перелік відомих наших знаменитостей. Останнім часом тут розгорнулася майже детективна історія. Арена незрозумілим чином перейшла у приватну власність. Новий господар обіцяв провести реконструкцію та запустити комплекс ще минулого року. Проте віз, як то кажуть, і нині на місці. Буквально 30 квітня по даному об'єкту за позовом прокуратури, а федерація наша виступить як третя сторона в справі, буде судове засідання по цьому питанню. Більше 50 громадян, відомих громадян, тому числі 4 мери, колишні мери, які будували місто, які звернулися в органи, і громадськість, я думаю, нас підтримує. Ну і надіємося на справедливий суд український. Ентузіазму і небайдужості тенісної громади краю має вистачити, аби відстояти та зберегти бази, повернути Закарпаттю славу однієї з тенісних мек України. У тенісі бажають, хай твоя половина корту буде меншою за половину суперника. Тож не втрачайте шансів, які дарує доля, та хай ваш м'яч завжди залишається у грі. Побачимось наступного місяця.